Вітання всім! Це виборчий округ співбесіда на ЮА «Поділля» – загальнонаціональний проект. Ми проводимо публічні співбесіди із претендентами на парламентські крісла, а вам, як роботодавцям, визначатися, хто гідний роботи у Верховній Раді, ну і хто гідний представляти там ваші інтереси. У попередніх випусках ми поспілкувались із кандидатами у народні депутати від 6 виборчих округів Хмельниччини. На черзі завершальний 193-й, і до нього входять Кам'янець-Подільський і Новоушицький райони. У цьому окрузі зареєструвались 15 кандидатів, і 9 із них дали згоду на публічні співбесіди на нашому каналі. Перший за алфавітом мав бути Василь Гаврилюк, проте повідомив, що дорогою у нього зламався автомобіль, тому не встигне, і Дмитро Івахнюк, який мав бути наступним, щойно попередив, що у заторі і буде пізніше. Натомість Вікторія Кохановська уже у нашій студії. Дякую, що приїхали завчасно. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Доброго дня. Вітаю всіх, і вас особливо, і глядачів. І коротка інформаційна довідка, прошу. Кохановська Вікторія Святославівна народилася у селищі Вовковинці Дерожнянського району на Хмельниччині у 1984-му. Закінчила Кам'янець-Подільський національний університет імені Огієнка, Подільський державний аграрно-технічний університет та навчається у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. У 2005 році працювала вчителькою англійської мови. З 2006-го фізична особа-підприємець, керівниця громадського об'єднання власників нерухомості в Кам'янець-Подільському «Добробут». Декларація відсутня, одружена. На сайті ЦВК місцем проживання вказує Кам'янець-Подільський. До Верховної Ради балотується вдруге. Безпартійна самовисуванка. Пані Вікторія, наголошую, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування 13 хвилин. А зараз маєте рівну хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Хвилина, прошу. Дякую, по-перше, знову ж таки за запрошення. Прошу звернути увагу все ж таки на мою громадську діяльність, якою я займаюся більше 6 років. Це ви можете переглянути, так як хвилина часу, я не зможу все розповісти. На моїй фейсбук-сторінці або ютуб-каналі, прошу, підписуйтеся, переглядайте. На ютуб-каналі більше 1000 відео, там, де я борюся з корупцією, з безвладдям повністю і захищаю права людей в судовому порядку та на громадській своїй діяльності все, що в моїх силах. І фейсбук, ви зможете більш детально ознайомитися зі своїми статтями, потім розповідями та всім іншим. Думаю, в хвилину. Ну, буквально ще є кілька секунд, щоб всі зрозуміли, для чого саме йдете до Верховної Ради. Йду до Верховної Ради як самовисуванець, бо не довіряю жодній партії, яка б була б очолена або будь-ким. Ну, зараз, напевно, що потрібно і підтримати президента все ж таки, бо він намагається зламати цю систему 28-літньої давності. Пані Вікторія, зараз маємо бліц питання стосовно депутатських компетенцій. Прошу відповідати словом або словосполученням. Отож, в яких особистих цілях народний депутат може використати свій мандат? В жодних. Правильно, не повинен, принаймні. Перед ким відповідає депутат за свою діяльність? Перед народом і Богом. Перед українським народом, правильно. І спільне для всіх запитання, хто розпочав війну на сході України? Розпочали все ж таки сепаратисти, які були оточені, і проросійські. Дякую за відповіді. Найменці. Дякую за відповіді у цьому блоці. І політолог Ярослав Ювсечко проаналізував вашу передвиборчу програму, має до вас питання, дивимось. Шановна Вікторія Святославівна, у вашій програмі вами запропоновано багато соціальних ініціатив, які, безперечно, сьогодні потрібні в Україні. Зокрема, ви пропонуєте збільшити допомогу при народженні дитини, допомогу одиноким матерям, різноманітні реабілітаційні програми, центри відновлення учасників операції Об'єднаних сил. Скажіть, будь ласка, які саме законодавчі ініціативи будуть вами запропоновані в Верховній Раді, аби можна було б збільшити надходження до державного бюджету і таким чином реалізувати запропоновані вами ініціативи? Дякую. Півтори хвилини у вас для відповіді на це питання. По-перше, дійсно, я як жінка. Давайте не забувати, що саме це в мене є як привілегія між всіма, хто балотується, по крайній мірі, по 193 округу з 15 кандидатів, тільки двоє. Дві жінки.
Чому я зачепила цю тему саме, чому соціальні виплати і як буде надходження до бюджету? Давайте розпочнемо з того, що має бути збільшена допомога при народженні дитини. Тому що ми багато знаємо, що матері-одиночок, дуже багато, так? Багато при розлученнях, але дитина залишається з матір'ю. Прогодувати на 1000 з лишнім гривень просто нереально. Давайте подивимося зараз ситуацію, як законопроект, відповідно, притягнення до навіть до кримінальної відповідальності за невиплату аліментів. Як збільшилось рівень і почали працювати ті самі чоловіки, які не платили по 6-8 років, була заборгованість більше 100 тисяч гривень. Я хочу запевнити, що в судових порядках я зіштовхнулася багато з чим. І захищала людей, в тому в числі і жінок, які потерпали від домашнього насильства, які потерпали від того, що не мали за що, вибачте, прогодувати дитину. Але надходження... Законодавчі ініціативи, запитав експерт, які саме законодавчі ініціативи ви хочете запропонувати? Це саме де збільшення потрібно, я не можу сказати, що вже і відразу пообіцяти, щоб де збільшення надходження. Ми маємо хоча б з цими законопроектами, які вже є готові законами, зробити, привести їх до ладу. Вони просто не виконуються. Порушуються права дитини, порушуються права матері. І в першу чергу в нас немає соціального захисту. Як неповнолітніх дітей, так само немає мами. Дякую. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитись із галуззю і прошу визначатись. В принципі, будь-яка, я готова до... Усе ж таки визначиться, будь ласка. Давайте. Надра в нас як таких... Давайте, надра ще ніхто не вибирав. Надра, починаємо. Я так перерахувала. Давайте. Хмельниччина має значні поклади граніту, цегельно-черепичних глин, вапняків, піску, гіпсу, каоліну, інших корисних копалин. Діюче законодавство щодо отримання відповідних ліцензій та дозвільних документів сприяє чи заважає використовувати наявний в регіоні потенціал? 1,5 хвилини. Дивіться, візьмемо до прикладу, я таку тему, як ви сказали, ще ніхто не обирав. Ми зіштовхнулися по нашому округу, саме в Кам'янці-Подільську, це гіпсовик. Гіпсовик, член виконавчого комітету, його як директор, він є від партії «Свобода». І ми знаємо, що в нас 6 депутатів місцевої ради також від партії «Свобода». До чого це я призвела? Вони є, зрозуміло, функціонувати, розвиток, суспільні податки, все ми чули. Але там проживають люди, які задихаються від пилу. Там є дитячий садочок, там є школа. Ми піднімали це питання вище. Так потрібно, але воно дійсно заважає. Тому що мінімальний той відсоток, до якого притягують за відповідальність, що вони функціонують і працюють без фільтрів. Ви розумієте, ми піднімали це питання на найвищих рівнях. Я перепрошую, це дещо інше. Усе ж таки, потенціал використання надр в області є, як ми почули. Є. А законодавство допомагає чи заважає все ж таки розробляти нові родовища і використовувати наповнення? Законодавство... Навіть якщо і заважає, бо є передбачені, але їх ніхто не дотримується, тому що мізерні штрафи. Навіть якщо вони їх і видобувають, то вони мізерні штрафи за це сплачують. За забруднення екології 100 з лишнім гривень штраф. Це просто. Так що воно дійсно є, але потрібно і за відповідальність, якщо вони незаконно видобувають ті надра і потім експлуатують їх, також притягувати. І я думаю, що гіпсовик може більше сплатити штрафу, ніж та бабуся, яка спалила листя на городі. Маємо записані відеопитання від жителів вашого округу. По хвилині будете мати для відповідей. І перший від голови громадської ради при виконкомі Кам'янець-Подільської міської ради Валентини Магелат. Перепрошую, вона не є головою громадської ради. Прошу перевірити дану інформацію, тому що це факт і це підтверджено. Вона не є і ніколи нею, практично і не є. Ми завжди запитуємо, щоб людина представлялася. Це вони так представляються. До речі, вона очолює штаб і Вахнюка, одного з конкурентів нашого округу. Запитання ми послухаємо, воно загальне стосується всього округу. Прошу. Яке ваше ставлення до збереження навколишнього середовища? Які кроки ви маєте зробити щодо роздільного способу твердих побутових відходів і як зберегти нашу прекрасну річку Смотрич, каньйон річки Смотрич, як повернути її велич і чистоту?
Ну, в першу чергу, я знову ж таки зазначила, це нічого складного в цьому і питанні немає. Річка Смотрич і екологія, в нас вже неодноразово виділялися кошти на переробку, сміттєвий завод мав будуватися. Тому питання стоїть по річці Смотрич, потрібно звернути увагу, що там як спиртзавод піднімалося неодноразово, що зливаються, так і мешканці, які проживають повз річки Смотрич, виливають туди відстійні свої, ну як домашні побудови. Ви вважаєте, це на місцевому рівні вирішується легко? Звісно, таки... так, так. Це не потребує втручання. Ну, почекайте, в нас є муніципальна поліція, в нас є по благоустрою, це десятки людей, які отримують зарплатню. То чому це піднімати на вищі рівні Верховної Ради? Давайте піднімати нижче. Що робить міський голова, де його заступники, де та сама керівники всіх служб? Чому вони можуть прийти оштрафувати звичайну бабусю, так? Ви подивіться, що в нас робиться біля ринку. Це просто жах. Але чомусь туди вони рідко навідуються. А коли в нас річка, а русло здали в оренду. І там просто приватникам за копійки. Прошу, наступне питання від жителів округу. Про дороги в Кам'янці-Подільському, в тому числі і тротуари. Вічна проблема з водою, яка заливає місто. Оце знову ж таки питання ніби виключно місцевого рівня, але якщо воно стільки часу не вирішується. Ні, я б не сказала, що місцевого. От, до речі, я б це б не сказала, що місцевого. У нас об'їзна дорога, на неї виділилося 75 мільйонів, але як звітували на білбордах міський голова і саме народний депутат, діючий на той час, а зараз кандидат, Мельниченко, що вони 32 мільйони зроблять об'їзну. На даний час ці гроші зникли, обіцянки з білбордів зняли, які висіли роками, тому це питання не є на місцевому рівні, бо дорога об'їзна – це є національного значення. І коштів не стало. Тещин язик, на якому аварійна ситуація постійно і безліч аварій. Вони навіть вмудрилися якимось чином, і це давайте обласна адміністрація, хто звітував, Гройсман приїжджав, відкривав. Вони ж мають звітувати, куди ці кошти діли. Але якимось методом вони кожного разу кажуть, винні хто? Китайці. У нас в будь-чому винні китайці, вони українці. Ну, китайці не ту дорогу ремонтували, але їх туди також. Якщо ви потрапляєте у Верховну Раду, як ви маєте впливати на ці питання? В першу чергу, коли я потрапляю в Верховну Раду, то підуть багато посадовців за власне бажання. І ще одне завершальне питання від жителів округу, прошу. В лікарнях ремонти, бо навіть в лікарні, як лежать з дітьми, то кошмарні ремонти. На жаль, це так. І хочу зазначити, що не тільки в лікарнях. Давайте, коли говорять мене, що ж ви скажете виборцям Кам'янець-Подільського міста і району, все ж таки, то я завжди, от в кожному своєму виступі зазначаю, шановні мешканці, з моргу, який виділено було 500 тисяч гривень, і то можновладці думалися, зараз 100 тисяч гривень підняли питаннями на районній раді, що буде виділено. Ну, в нас морг один на район і місто. Тому, якщо ми хочемо почати з лікарні, в першу чергу, треба перевірити, чиї це аптеки. Аптеки, лікарів, депутат нашого місцевого рівня і також районної ради, гуроми так звані, вони очолюють аптеки. Вирішення цих питань вимагає втручання, от уже будучи кандидатом, будучи народним депутатом, чи все ж таки на місці можуть вирішити ці питання? По-перше, на місці, але все ж таки депутат Верховної Ради має дивитися і слідкувати за тим, як використовуються кошти, які надходять з обласного бюджету, які надходять саме з державного бюджету. А в нас це звикли на місцях. В нас лікарі тримають же ж аптеки, вони тут виписують тобі чим лікуватися, і ти купляєш в нього. Бізнес, корупція. І добігає кінця час, відведений для нашого спілкування. Ще одна порція бліців на завершення, і цього разу на ваше орієнтування в окрузі. Перше, скільки об'єднаних тергромад у Кам'янець-Подільському районі? Приблизна кількість, точно я навіть не скажу, тому що там була реорганізація, мали до Чемеровецького району бути від'єднані. Ну, приблизно, здається, 5. Я не пам'ятаю точно. Який міст у вашому окрузі найвищий в Україні? Лань називається. Так, стрімка Лань. І яка річка розмежовує Хмельницьку і Чернівецьку області? Ну, Смотрич є, її протікають додаткові. Ну, а розмежовує Чернівецьку і Хмельницьку? А, то Дніпро, ну. Дністер. Дністер, господи боже, вже все. Ну, все, дякую вам за відповіді. Дуже вам дякую, але все ж таки маємо надію, що люди будуть обирати, хто дійсно потрібен Україні для змін. Для того ми і робимо цей проєкт. Дякую вам. Дуже вам дякую за запрошення. Пані Вікторія, я перепрошую, теж ми вже всі збилися в кінці. Ми спілкувалися із кандидаткою у народні депутати, самовисуванкою Вікторією Кохановською. Дякую вам за участь. А наступний за алфавітом уже з'явився пан Івахнюк. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою.
225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до публічних співбесід. Продовжуємо їх із кандидатами у народні депутати по 193-му виборчому округу. І уже в нашій студії Дмитро Івахнюк. Вітаю вас. І коротка інформаційна довідка, прошу. Івахнюк Дмитро Євгенович народився у селі Оренин Кам'янець-Подільського району у 1990-му. Закінчив Кам'янець-Подільський військовий ліцей, Національний технічний університет України, військову академію в Одесі та Київську школу економіки. Має другий дорослий розряд з легкої атлетики, учасник бойових дій на сході України. З 2018-го працює інженером-конструктором. В цьому ж році обраний керівником управи Київської обласної організації політичної партії Народний рух України. Декларація відсутня, неодружений, проживає у Києві, балотується від політичної партії Народний рух України. Дмитре, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. І загалом для нашого спілкування 13 хвилин відводиться, а на початку маєте хвилину для аргументації свого походу до Верховної Ради. Прошу. Привіт усім. Я Дмитро Івахнюк і я наймолодший кандидат від 193-го округу. Чому я у свої 28 вирішив стати народним депутатом? Тому що мені так само, як вам усім, набридло те, що ми бачимо кожного дня. Після того, як я повернувся з зони проведення антитерористичної операції, я не міг просто скласти руки і жити мирним життям. Я хотів далі боротися. Але боротися зі зброєю в руках я вже не міг. Тому я вирішив обрати для себе політику. Але не можна відразу піти в політику і сказати, от я воював, чи я там красивий, чи я актор, і я хочу стати політиком. Політик – це також професія, яку потрібно освоїти, на нього потрібно вивчитися, потрібно розуміти, що саме таке політика. От. І тому я спеціально для цього ходив на різні, в різні заклади, я вивчав політику, щоб розбиратися в ній і щоб прийти вже підготовленим для цієї професії. Прошу, дякую, що вклалися в відведену вам хвилину. І далі маємо бліц-питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Добре. Перше. Чи може нардеп порушувати питання про перевірку діяльності підприємств, установ, організацій? Якщо є звернення громадян, то може. Може. При виконанні своїх повноважень народний депутат керується Конституцією України чи законами України? Якщо закони не суперечать Конституції, то керується законами. Ну, насправді, і тим, і іншим. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Росія. Дякую за відповіді в цьому блоці. А координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Маю до вас питання. Дивімось. Так. Івахнюк Дмитро Євгенович балотується від Народного руху України, хоча сама партія не балотується взагалі на всеукраїнському багатомандатному окрузі, проте кандидат іде від цієї партії. Зокрема, в нього в програмі, тому неможливо його порівняти з програмою партії, в програмі ж самого кандидата є фраза «досягнути рівня ВВП у 498 мільярдів доларів та середнього рівня заробітної плати у 988 доларів». Чому саме такі цифри? Чому не, наприклад, заробітна плата не 1000 доларів, не 980 доларів? Чому, звідки такі цифри взяв кандидат?
Пане Дмитре, півтори хвилини маєте для відповіді на ці питання. Хотілося б почути конкретику. Звідки Добре. Такі розрахунки? Добре, для початку, так, моя партія не балотується, тому що Народний рух України є народною партією, і ми не змогли зібрати суму застави 4 200 000, тому ми вирішили йти по мажоритарці. От, звідки ці цифри? Ці цифри вираховані математично, вони не взяті з неба. І чому вони такі точні? Тому що є професор економіки, це Панченко Володимир, і він пише економічні трактати, він пише стратегії розвитку. Це мій гарний знайомий, і я в нього консультуюся на рахунок економіки, тому що мені не вистачає своїх знань в цій сфері. От. В нього є така гарна книга, яка називається «Економічний патріотизм». Так от, в цій книзі він розписує, як за допомогою економіки можна виховати патріотичне, цілісне населення нашої країни. І якщо ви прочитаєте цю книгу, то там ви зрозумієте, він дуже просто розписує, як цих цифр досягти. Він математично розкладає, що в нашій країні є, що потрібно з цим зробити для того, щоб отримати ось такі цифри. Що з цього ви візьмете на озброєння, якщо потрапляєте до Верховної Ради? Я обов'язково візьму на озброєння, це вільні економічні зони. Це дуже гарна ідея, і вона дає плоди в усьому світі. Всі користуються нею. На жаль, поки що в Україні тільки місто Дніпро користується вільноекономічною зоною. І вважаєте, що та сума близько $1000 заробітної плати дійсно зробить більш патріотичним населення України? Я думаю, так. Тому що якщо людині дати фінанси на те, щоб вона відчувала себе впевнено і цінувала своє життя, і цінувала свою особистість, от, то вона буде любити свою країну, бо ця країна дає гарантії їй на це. Дякую вам. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Прошу визначитися із галузі, яка вам найближча. По округу саме, так? Корупція. Так, корупція, прошу. Генпрокуратура України разом із ДБР Хмельницької області та СБУ затримали на гарячому групу осіб з числа криміналу та співробітників Держгеонадр, які вимагали у директора гранітних кар'єрів понад $400 000 за припинення тиску на бізнес. Таке на початку червня на своїй сторінці у Фейсбук написав генпрокурор України Юрій Луценко. Які ваші наміри стосовно такого от явища? Я можу відповідати? Так, будь ласка, так. Півтори хвилини. На жаль, корупція – це глобальна така проблема нашої країни. І є дуже гарні ідеї в нашого президента Володимира Зеленського, як її викорінити. Ми таку ідею також запровадили з хлопцями, як ветерани в новому міністерстві. Це Міністерство у справах ветеранів України. Це переведення все на блокчейн. Тоді просто унеможливлюється сам факт корупції, бо виключається зустріч людини з людиною і передання бумажних грошей. Гроші електронні, всі будь-які розрахунки йдуть в електронці. Корупція унеможливлюється як такова. Мої кроки – це посилення цього смарт-сіті в містах, саме в нас в Кам'янці, найбільшому місті, посилення блокчейн на рівні країни і переведення всіх державних органів на систему блокчейн. Якщо ви потрапляєте до Верховної Ради, наскільки ви зможете пришвидшити цей процес, як вважаєте? Я думаю, це досить швидко цей законопроект буде ухвалений. Що зараз не вистачає? Так? Зараз не вистачає політичного її волі. Тому що, знову ж таки, корупція, вона вигідна тим старим депутатам, які знаходяться зараз при владі. Молодь, яка прийде у Верховну Раду, вона буде сучасними методами боротися з ними. І оцей блокчейн – це є сучасний метод. Все, дякую вам за відповідь. І маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на них. А перше від кам'янчанки Ани Чепелюк. Прошу. Вже 21 липня ми обиратимемо депутата Верховної Ради 9-го скликання від нашого 193-го округу. Мене, як і багатьох кам'янчан, турбує питання забудови історичної частини нашого міста. Яким чином планує кандидат у випадку його обрання у Верховну Раду, боротися із незаконним будівництвом? Дякую. Прошу.
Насправді ця тема дуже мені близька. Я сам об'їздив весь Новоушицький район разом з колегами, які є археологами, ну не сам звичайно. От ми об'їздили по історичних пам'ятках архітектури. У нас їх дуже багато. От дуже-дуже багато. І якщо розвивати саме цю галузь в нашому краї, зробити наше Поділля цікавим для туриста, як України, так і закордонного туриста, сюди прийде капітал. І якщо люди будуть розуміти, що вони на цьому зможуть заробити, вони не будуть просто так здавати ці позиції. Тому що влада місцева, вона може на сесії міської ради проголосувати, віддати ту землю під забудову, перевести її з одного, одної площини в іншу. А от якщо люди будуть заробляти на цьому, на туризмі, на історичному туризмі, на культурній нашій спадщині, будуть заробляти гроші, це буде приносити гроші на бюджет, то це просто, ну, влада не зможе це зробити, тобто, бо народ повстане. Ви вважаєте, що зараз недостатньо заробляють у Кам'янці на туризмі? Недостатньо. Для того, щоб... Кам'янець їде у Львів відпочивати, Львів в Кам'янець не їде. Прошу, наступне запитання. Медицина, щоб була не така дорога. Що із дороговизною медицини ви зможете зробити? Я за те, щоб медицина була обов'язковою, страховою. Чим краще, якщо ви хочете отримувати якісні послуги медиків, має бути зацікавленість медика в наданні вам цих послуг, має бути надані якісні медикаменти і якісна техніка. Це все фінанси. От подивіться, всі хочуть в Європу, а ви розумієте, що в Європі немає безплатної медицини. Всі хочуть в Америку, там немає безплатного навчання. Всі школи платні, всі ліцеї платні, вся медицина платна. Всі послуги, які надаються, вони мають бути оплачені. От. Тому як зробити медицину дешевшою? Потрібно запровадити страхове, обов'язкове страхування кожної людини. Якщо ці люди не можуть самі заплатити за цю страховку, має бути якась страхова, мінімальний страховий внесок, який буде платити держава як соціальну гарантію за свого громадянина. І ще одне питання від жителів округу, прошу. Що кращого вони зроблять для народу? За 5 років нічого не зробили. Ну, таке загальне питання, але можете конкретніше сказати, що хочете зробити краще. Мені це питання задають досить часто, чому я такий молодий, лізу в політику, що мені та Верховна Рада так, чому вона для мене така солодка. Коли я повернувся з АТО, ми з хлопцями стикнулися з тим, що ми державі як ветерани війни не потрібні. Ми спочатку бігали, мітингували, ходили під кабінети, але завжди ми чули одне й те саме. Ти там гавка, я депутат, я закрию двері, я залишуся депутатом далі. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми з хлопцями, будучи просто ветеранами, зібралися, згрупувалися, і ви знаєте, зараз існує нове міністерство. Це Міністерство у справах ветеранів України. От. Я був причетний до формування цього міністерства, я був причетний до перших виборів у це міністерство. Я прийшов у це міністерство як член громадської ради, мене обрали в секретаріат цієї громадської ради. Цим я хочу сказати, що ми вже змінюємо, і змінюємо без мільйонів, змінюємо без зв'язків і без якогось лобізму з верхніх людей, тобто мільярдерів. Ми є зміна, наш голос має силу. І на завершення маємо ще порцію бліців, цього разу на те, як ви орієнтуєтесь в окрузі. Прошу відповідати дуже стисло, бо це так само бліц-питання, як на початку. Отож, статус молодіжної столиці у цьому році має місто... Кам'янець-Подільський. Правильно. Чому Ушицю назвали старою? Стара Ушиця – це історична столиця Нової Ушиці, а Нову Ушицю перенесли. Ну, а чому стара? Вона перед цим по-іншому називалася. Ну, я зацитую вам, як вказано в історичній довідці на сайті Староушицької громади. Чому назвали старою, щоб не плутати з новою? Це відповідь, так, місцеві також її називають. Ага. І скільки озер є на території Новоушицького району? Важке запитання. Жодного. Жодного. Так. Так, є система річок, а озер немає. Дякую. Час для нашого спілкування добіг кінця. Дякую вам за участь. До побачення. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від Народного руху України Дмитром Івахнюком. Чекаємо на пана Попова уже за хвилину. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян.
У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до публічних співбесід. Олександр Попов уже в нашій студії. Здравствуйте. Доброго дня. Прошу, коротка візитівка. Попов Олександр Анатолійович. Народився у Кам'янці-Подільському у 1981-му. Закінчив Подільську державну аграрно-технічну академію. З 2005-го протягом 8 років був фізичною особою-підприємцем. У 2014-му вступив у ряди правого сектору. Екс-командир бойового підрозділу добровольчого українського корпусу правого сектору. З 2018-го очолив Хмельницьку обласну організацію політичної партії «Правий сектор». Тимчасово не працює. Декларує 2470 гривень пенсії єдиним джерелом доходу за 2018 рік. Дані про нерухоме та рухоме майно декларації відсутні. Не одружений. Балотується від політичної партії «Правий сектор». Пане Олександре, одразу уточню стосовно доходу, того, що ми почули інформаційні довідці, те, що у вас задекларовано. Оце близько 3 тисяч. Це і весь дохід? Ще є допомога. Один канадець на протязі 3 років допомагає періодично там фінансово. Ну, насправді, це то не помилково програм. Записано в декларації, так і є. Так. Так. Нагадую, що до агітації не вдаємося. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування 13 хвилин. А зараз маєте хвилину для аргументації того, чому йдете у Верховну Раду. Прошу, хвилина. Слава Україні! Мене звати Олександр Попов. Я християнин. Народився, проживав і до сьогоднішнього дня проживаю в місті Кам'янці-Подільському. Маю вищу освіту, служив в армії. Після служби в армії працював на різних підприємствах і заводах в місті Кам'янці-Подільському, як різноробочим, так і на керівних посадах. Після загибелі батьків моїм вихованням займалася бабуся. Свій бойовий шлях боротьби за майбутнє України розпочав з Майдану. Коли почалася війна на Сході, в перших рядах добровольцем пішов на Схід. Після другого поранення змушений був повернутися додому, де замість того, щоб займатися власним бізнесом чи кар'єрою, змушений був займатися громадською та політичною діяльністю, де разом з громадою відстоював їхні інтереси на рівні місцевому та обласному рівні. Пане Олександре, буквально реченням, усе ж таки конкретизуйте, для чого йдете у Верховну Раду? Як відстоював, захищав Україну зі зброєю проти окупантів, так і буду відстоювати Україну та інтереси України і виборців у стінах Верховної Ради. Далі маємо бліц питання стосовно депутатських компетенцій. Прошу відповідати словом або словосполученням. Перше. За допомогою яких документів будете доносити проблеми округу до президента і Кабміну? Депутатський запит. Так, депутатські запити і звернення. З якою періодичністю депутат повинен підтримувати зв'язок із виборцями? Постійно. Постійно, правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на Сході України? Росія. Дякую за відповіді у цьому блоці. Координатор Центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Дивимось від нього питання. Прошу. Попов Олександр Анатолійович, балотується від партії «Правий сектор». Ця партія не йде в парламент окремо, тому порівняти його програму з програмою партії неможливо. Але, от, зокрема, Олександр Анатолійович декларує в програмі, що буде більше податків та зборів залишатися на місцях. Які саме податки та збори він планує залишати на місцях? Ну, зараз, пане Олександре, півтори хвилини для відповіді, прошу. Про які зараз відбувається децентралізація і при створенні ОТГ частина податків, 60%, вже залишається на місцях. Тобто буде сприяти тому, щоб продовжити децентралізацію, другий її етап, і щоб кошти все-таки залишалися на місці, і громади розпоряджалися цими коштами. Тобто ви за те, щоб так само залишалося 60%, чи за те, щоб більше ще податків і зборів залишати на місцях? Ну, щоб більше можна було. А наскільки це можливим, вважаєте?
Ну, це потрібно більше, щоб Верховній Раді робили зміни. Самому це досить важко, але я сподіваюся, що в новій Верховній Раді ми це зможемо зробити. І ще уточню, ви згадали про децентралізацію, і в результаті неї якраз можуть ці податки, збори залишатись на місцях. А от Мінрегіон, коли говорить про те, що на Хмельниччині буде замість 20 районів 3, як ви до цього ставитесь? Ну, я розумію, що це процес незворотній, і тому якось впиратися цьому процесу я не бачу смисла, тільки роз'яснювати на місцях людям, наскільки це важливо, і допомагати в цьому громадам, щоб вони могли розуміти суть децентралізації і для чого, що дає, які переваги дає об'єднання територіальні громади. Дякую за відповідь. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Прошу вас визначитись із галузю, окрім децентралізації, бо щойно ми про неї поговорили. Ну, тоді корупція. Так, давайте, корупція. Ваш попередник відповідав на це питання, але цікаво і від вас почути відповідь. Генпрокуратура України разом із ДБР Хмельницької області та СБУ затримали на гарячому групу осіб із числа криміналу та співробітників Держгеонадр, які вимагали у директора гранітних кар'єрів понад 400 тисяч доларів за припинення тиску на бізнес. Таке на початку червня на своїй сторінці у Фейсбук написав Генпрокурор України. А які ваші наміри стосовно такого явища? Політолог сказав, що дійсно нема можливості подивитися програму політичної партії «Правий сектор», але як її представник у Верховній Раді, у нас є програма розроблена щодо дій проти корупції, де буде позбавлення займати державні посади для тих, хто піймали на корупції. Це і штрафи, і ну, і там багато чого зв'язано з наслідками корупційних діяльності. Ну, ніби штрафи і покарання і зараз передбачено за корупційні дії. Ну, у нас відбувається так, що корупціонер через півроку суд не може довести його провину, і він... А от як на це він маєте повпливати? На це як збираєтесь повпливати, щоб дійсно доводили провину? Публічно. І на законодавчому рівні також, щоб людина, яка притягалася до кримінальної відповідальності за корупцію, вона більше не змогла займати будь-які посади. Ну, ви вважаєте, що того законодавства, яке є зараз, достатньо для цього? Ні, його потрібно допрацьовувати. Ага. От цікаво якраз ці кроки в допрацюванні, в чому мають полягати? Ну, ви бачите, що судова реформа, вона не відбулася так, як воно планувалося. І багато корупціонерів зараз продовжують свою роботу на місцях, відновилися на посадах. Ну, починати треба судової реформи. Зрозуміло, дякую вам за відповіді. І маємо записані відеопитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу. Ну, я думаю, що депутати народні повинні вирішити проблеми всеукраїнські, а не Кам'янця-Подільського. В Кам'янці тут є депутати міські, обласні і так далі. От погоджуєтесь, ще заперечити цьому чоловіку, що кам'янецькі проблеми – це справа місцевого рівня, а ви маєте загальнодержавні? Прошу. Ну, загальнодержавні так, але виборці делегують мені повноваження вирішувати і питання округу, і тому... Це не першочергове. Першочергове – це законодавча ініціатива і робота у Верховній Раді. А на другому місці – це дійсно допомагати своєму округу в тих питаннях, де повноваження відповідають повноваженням депутата. Ще півхвилинки. Цікаво, з яких проблем округу почнете? З вирішення яких проблем? Дороги. Дійсно, дороги, бо далі будуть дороги, можна далі рухатися. Багато в які віддалені населені пункти округу просто транспорт не їде. Це сама проблема. А зі шкільними автобусами продукти, доставка. Ну, автобуси міжміські значення. Дякую. Тут дороги в першу чергу. Дякую за відповідь. Прошу наступне питання. Коли порядок наведуть? Лаконічне таке питання. От коли порядок в першу чергу, де почнете наводити порядок, якщо потрапляєте до Верховної Ради? Ну, в Верховній Раді. А в яких галузях? Зовнішня безпека. Тому що війна продовжується, і деякі дії нинішнього президента, вони трошки суперечать тим принципам, які ми відстоювали на фронті 5 років. Що хочете підкоригувати?
це все-таки завершення війни. Ну, є бачення, як можна цю війну завершити, тому що багато хто говорить про мир, але не пояснює, яким чином. От поділіться оцим баченням, будь ласка. Останніх 4 роки Збройні сили України, вони розбудувалися, стали сильніші, модернізовані, мають досвід, колосальний досвід і мотивацію для того, щоб її завершити. Не вистачає політичної волі. На прикладі останніх подій, коли Збройні сили України просунулися там на кілометр, десь на пів кілометра, таким методом можна відвоювати ці окуповані території. Тобто перемовини вести мало, вважаєте? Так, мало перемовин. І, будь ласка, завершальне питання від жителів округу, прошу. Коли дороги хороші в нас будуть, а то яма на ямі кругом. Ну, фактично, ви почали вже розказувати про дороги. Можете конкретизувати, бо це ж ніби в компетенції уряду, так, а не Верховної Ради. У Верховній Раді як маєте впливати на це питання? Так, але є різні програми, там і ДФРР, і дорожні фонди, які виділяють кошти на регіони. Але чомусь, скажу, за останній рік в інших областях дороги ремонтуються, а у нас ні. Тобто, можливо, необхідний контроль для того, щоб відслідковувати, чому кошти, які виділяються на округ і на Хмельниччину, вони не засвоюються і дороги не ремонтуються так, як це робиться в інших областях. Та от як ви готові, яким чином повпливати на це, якщо потрапляєте в Верховну Раду? Буду відслідковувати засвоєння коштів, які виділяються на округ, саме на дороги, чому вони не засвоюються, і чому так повільно відновлюються дороги. Дякую вам за відповіді у цьому блоці. І маємо на завершення ще одну порцію бліців. Цього разу на те, як ви орієнтуєтеся у своєму окрузі. Отож, яка найменша об'єднана територіальна громада у вашому окрузі? Напевно, Жванецька. Насправді, Китайгородська, якщо брати за населенням. Де в окрузі нещодавно виникла проблема, пов'язана із стародавнім кладовищем? Там надгробні камінці поскладали, повивозили. Не знаєте, не в курсі цієї ситуації. Це на березі річки Калюс у Новоушицькому районі була така ситуація. Не відслідковую зараз Фейсбук, багато роботи іншої. Зрозуміло. І у вашому окрузі є молодіжна столиця України? Так, Кам'янець-Подільський. Це правильно. Дякую вам за відповіді. Час нашого відведений для нашого спілкування добіг кінця. Дякую. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від правого сектору Олександром Поповим, а на Михайла Посідка чекаємо за хвилину. Етапи законотворчого процесу. Законопроект – запропонований текст закону. Закон – прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проекту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення. Розроблення законопроекту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроекту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроекту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності? Ухвалений текст закону невідкладно підписує президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до публічних співбесід. Михайло Посідко наступний за алфавітом і завершальний на сьогодні у нашій студії. Вітаю вас. Доброго дня. Прошу, коротка інформаційна довідка.
Посідко Михайло Володимирович. Народився у Кам'янці-Подільському у 1985-му. Закінчив президентський університет міжрегіональної академії управління персоналом. Працював юристом та фінансовим консультантом. Протягом 3 років був фізичною особою-підприємцем. З 2015-го – депутат Кам'янець-Подільської міської ради. З 2018-го – голова Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Декларує 2 квартири, земельну ділянку та магазин з надбудованим житлом площею у 339 квадратних метрів. Все у Кам'янці. Вказує, що за минулий рік отримав зарплати в 43 тисячі гривень. Одружений. Член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Балотується від цієї ж політичної партії. Наголошую, до агітації не вдаємося. Від півхвилини до півтори у вас для відповідей на питання. 13 хвилин для спілкування загалом. І зараз маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Доброго дня, шановна громада. Мене звати Посідко Михайло Володимирович. І основне питання, чому я йду і балотуюся до Верховної Ради України. Мені 33 роки, і на превеликий жаль, нам досталася країна, яка погрузла в корупції. Якщо прирівняти Україну до нашого східного сусіда Польщі, де при владі націоналісти, і пригадати, на яких стартових позиціях в 90-х роках були наші країни, то ми бачимо, що ми далеко позаду. 5 років тому українці масово вийшли на протест і заради змін. Але, на жаль, цих змін не відбулося. Я є теж активним учасником тих подій Революції Гідності. І я розумію, що для того, щоб ці зміни настали, ми повинні йти в політику і повинні зсередини, маючи владні повноваження, дійсно творити ці зміни. Заради тих хлопців, які загинули на Майдані, заради тих хлопців, які загинули на війні. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських компетенцій. Прошу відповідати словом або словосполученням. Перше, як часто народний депутат має інформувати виборців про свою діяльність? Постійно. Може постійно, але не рідше, ніж 2 рази на рік. Скільки разів на сесію нардеп може проголосувати замість свого колеги по фракції? Жодного разу. Жодного, правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Російська Федерація. Дякую за відповіді у цьому блоці. Координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Має питання, слухаємо. Програма Посідка Михайла Володимировича співпадає з програмою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до якої він балотується, так само, як і в решті мажоритарників від цієї сили. Тому до нього питання наступне. Якими бачить він от конкретні кроки саме на своєму окрузі, коли буде його обрано народним депутатом? Пане Михайле, 1,5 хвилини маєте для відповіді. Окресліть, будь ласка, конкретні кроки. Ну, в першу чергу хочу сказати, що для того, щоб ми дійсно відчули позитивні зміни в нашій державі, і, зокрема, на нашому 193-му виборчому округу, то має працювати ціла команда. Тому, як було сказано, ми йдемо великою потужною командою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка включає в себе представників всіх націоналістичних організацій, які доєдналися до нашого виборчого списку. І саме ось таким потужним механізмом ми можемо дійсно вплинути на зміну ситуації в країні. Звичайно, перші кроки, це які будуть стосуватися не тільки нашого 193-го виборчого округу всієї країни, це запровадження і винесення і голосування антиолігархічного пакету докорінних перетворень. Адже ми розуміємо, що основною проблемою, яка є зараз в державі, це є те, що фактично ціле галузі економіки, вони замонополізовані. Фактично за останніх 10 років 156 мільярдів доларів виведені за кордон. Ми внесемо законопроекти, які будуть спонукати тих людей, які вивели такі значні суми коштів, які фактично 4 річних бюджети дорівнюють, повертати сюди і вкладати їх в економіку. Створення робочих місць – це є запорука, знов-таки, розвитку економіки, сплати значних сум коштів до місцевих бюджетів. Тому основні кроки такі. Дякую вам. І зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Прошу визначитись із галузі. Давайте суспільство. Давайте суспільство. Дякую за вибір. До вас ніхто не вибирав. В Україні немає статистики щодо кількості безпритульних тварин. Доки питання з регулюванням їх чисельності залишаються невирішеними на державному рівні на місцях, і Хмельниччина не виняток, вдаються до жорстоких методів розправи над ними. Які шляхи вирішення цього питання? 1,5 хвилини для відповіді.
Дякую за питання. Дійсно, є велика проблема, стосується безпритульних тварин, і законодавець на законодавчому рівні чітко визначив, що ніякого жорстокого поводження з тваринами воно є неприйнятним і більше того карається законом. Я, як депутат міської ради, дійсно, як представник органу місцевого самоврядування, активно займаюся навіть на цьому рівні вирішенням цього питання. Їздив до інших міст, зокрема місто Житомир, де дійсно реалізовується така політика, і вже за декілька років активної роботи притулку і такого центру перетримки тварин, дійсно вже знижується велика популяція безпритульних собак в тому місті. Тому перше, що потрібно зробити, і в принципі це вже зроблено, в Кам'янці-Подільському виділена земельна ділянка під будівництво притулку для собак. Друге, розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво. Єдине, що потрібно визначити і передбачити фінансування місцевих бюджетів. Наразі при політиці, така яка є зараз в Кам'янці-Подільському, при значному недофінансуванні великих галузей нашого міста, на жаль, таких коштів немає. Але я, як депутат, який активно співпрацює з волонтерами, і ми дійсно багато вже зробили речей, я переконаний, що будучи на рівні Верховної Ради України, передбачити фінансування, субвенційне фінансування місцевим бюджетом для вирішення цього питання. Дякую за відповідь. І маємо записані відеопитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей. І перше від заступниці керівника громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентини Магелат. Прошу. Шановні кандидати, якщо ставши депутатами Верховної Ради, як ви вирішите питання національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, Старого міста із новобудами, які спотворили історичну цінність Старого міста? Тино, я хочу сказати, що ми це питання вирішуємо не тільки, коли можемо стати народними депутатами, а й зараз безпосередньо, будучи і маючи мандат депутата Кам'янець-Подільської міської ради. Ну, перша основна проблема в тому, що НІАЗ Кам'янець-Подільський, мені дуже прикро це констатувати, фактично прибрав в себе функції охорони пам'яток культури і архітектури. Оце є дуже проблемно. Вони внесли зміни до власного статуту, згідно з яким виключили таку функцію. І на даний момент, по суті, я не розумію, чим ця організація займається, адже саме ось така функція Міністерством культури України покладена на орган влади. Я, як депутат міської ради, неодноразово звертав громаду міста Кам'янця-Подільського, неодноразово звертався до центральних органів влади з цієї проблематики. Але дійсно зараз через певну зарегульованість цього питання, коли компетентні органи виїжджають на місце з метою перевірки, не застаючи на місці самого забудовника, відписуються, що немає можливості провести такої перевірки. Тому законодавчий контроль, посилити відповідальність. Законодавчий контроль, почула відповідь. Прошу наступне запитання. Чому вони не об'єднуються з проукраїнськими силами для того, щоб команда, м'яко кажучи, не довела нас до ще гіршого стану? У презентації себе як кандидата ви почали відповідати фактично на це питання про об'єднання з проукраїнськими силами. Прошу. Ну, дійсно, це питання, напевно, стосується інших кандидатів, інших політичних сил. Я хочу сказати, що політичні партії з націоналістичним світоглядом якраз таки виконали вимогу суспільства по об'єднанню. Люди, які мають єдині цінності, люди, які мають єдиний погляд на розвиток нашої держави, дійсно об'єдналися і пішли одним фронтом до Верховної Ради України. Тому що ми розуміємо, що саме націоналісти можуть дати рішучу відсіч можливому реваншу проросійських сил. Тому ми зробили це і ми дійсно об'єдналися і йдемо одною великою потужною колоною до Верховної Ради України. І завершальне на сьогодні питання від жителів округу, прошу. Щоб любили свій народ і відносились к нему по-чоловічі. Ну, от тут пропозиція. В чому полягає от любов до народу? Знаєте, що таке взагалі націоналізм? Адже є дуже багато таких стереотипів по відношенню до цього поняття. Націоналізм – це в першу чергу, це любов до свого.
Любов до своєї країни, любов до своєї землі, любов до своєї культури. І саме націоналісти от за цю любов не тільки сповідують, вони ще дійсно віддають життя. Адже пригадайте, хто перший став на захист української держави в 14-му році, коли армія була розграбована, деморалізована? Це добровольчі націоналістичні організації. Вони перші прийняли біль і перші вдарили, прийняли удар на себе. Тому хто, як не ми, українські націоналісти, любимо свій народ і всіляко стараємося дійсно вплинути на позитивні зміни в нашій державі. Ну і що означає, по-вашому, ставлення до людей по-людськи? Чути їх і дійсно дослухатися і старатися вирішити їхні проблеми. Дякую вам за відповіді. І на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на ваше знання вами округу, від якого ви балотуєтесь. Перше, яка найменша за площею об'єднана тергромада у вашому окрузі? Колебаївська. Колебаївська, правильно. Що у Кам'янці-Подільському знаходиться за адресою Замкова 1? Стара фортеця. Правильно. І де у вашому окрузі відбувається унікальний для України міжнародний чесник-фест? Чесник-фест? Напевно, десь в Новушицькій районі. Все правильно. Дякую вам за відповіді. Насправді, в Новушицькій громаді втретє буде в цьому році. Дякую за участь. Дякую. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайлом Посідком. А завтра о 17.10 продовжимо публічні співбесіди із кандидатом у народні депутати від цього ж 193-го округу. На сьогодні це все і робіть свій вибір виважено.